Наскільки я знаю, у вас недавно проходив кастинг, так? Да. І у вас вибрали новеньку. Хто новенька? Ага. Сію-сію, посіваю і з новенькою вітаю. Коноплі до стелі, льон по коліна, щоб вас, дівчата, ніколи голова не боліла. Але ви знаєте, трошки затертий формат. Ну, погодьтеся. Віагра – троє, СМС – троє, куди не глянь – троє. Ми паралельно, поки ви проводили свій кастинг, ми провели шикарний кастинг, він називається «Четвертенька». Іванка, золотце заходь. Стоп, яка четвертенька? Взагалі ці питання вирішую я. Я це хто? Я це продюсер групи гурту Мірамі. Ще один? Нас багато. Ви розумієте, наш гурт створений для того, щоб заводити публіку. Іванка недавно трактор з толкача завела. Що, думаєте, якусь публіку не заведе? Іванка, давай, заводь. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Дівчата, конспектуйте, вчіться. Ну, активно вона в вас, але ви розумієте, нам потрібні інші форми. Форми? Знаєте, в Іванки форми є різні. Є шкільна, є випускна, є лікарки форма. От як сказати таку вдіне? Ви не розумієте, дівчата, нам потрібні інші форми. А, ви про ті форми? Ну? Хочу сказати, що Іванка ще любі форму, фору дасть. Дівчата, не ображайтеся, я пробував там набагато більше. Там четвертий. Іванка, давай, заводь. Nossa, nossa, assim você me mata. Ай, se eu te pego, ай, se eu te pego. Delícia. Добре, для дітей природи, для вас безпосередньо, подивіться на ці довгі, струнки, красиві ноги. А тепер встань, Іванька. Подивіться на ці криві палки! За того, з якого дупла вони ростуть, а? Розумієте, гурт Мірамі, вон, дівчата часто їздять за кордон, виступають перед іноземцями. То нам підходить. Вони володіють багатьма різними мовами. Іванка, do you speak English? Можеш навіть не питати, вона все зрозуміла. Іванка дуже добре володіє французьким язиком, але трохи ся бридить. А то на початках, потім як піде в шоу-бізнес, то не все вийде. Ну ви розумієте, вона нам ніяк не підходить. London is the capital of Great Britain. Казав, що французьку знає. Л'ється, то вона тільки 50 випила, випиває літруху, вона іспанську вчить. Іванка ідеально підходить до вашої групи. Дивіться, ви сексуальні, а Іванка реально небезпечна. Стій, тихо. Тихо. Сексуальні, небезпечні. Ну як би вам пояснити так, щоб ви зрозуміли? У нас дуже серйозні правила. Так. Розумієте, що по контракту дівчата гурту Мірамі не мають права виходити заміж на протязі 5 років. Який заміж? Максимум дружка. І то від родини. Можемо контракт підписати на 50 років. Ну добре, давайте так. Ми з вами домовляємось. Так. Я сьогодні добрий. Так. Одна спроба, але лише одна. Я зрозумів, Іванка, так як я тебе вчив, ти все вмієш, тебе вийде. Давай, поїхали!
Шановні друзі, поки Іванка рубає бутерброди за кулісами, ми зустрічаємо бурхливими оплесками. В гостях у студії Малорич.